Олег Сенцов надав свідчення моніторинговій місії ООН з прав людини про своє ув'язнення в Криму та в російській колонії. Як зазначила прес-служба місії, зібрана під час інтерв'ю зі звільненим політв'язнем інформація буде використана для аналізу ситуації щодо порушення прав людини на окупованому півострові і в Росії. Ці дані використають для підготовки публічних доповідей та притягнення винних до відповідальності. Також правозахисники ООН мають намір поспілкуватися з усіма, хто повернувся в Україну в рамках українсько-російського обміну бранцями 7 вересня. Тоді з полону були звільнені 24 українських моряки і 11 політв'язнів.